Я вважаю, що ми ще далеко не всі завдання виконали, які ставилися. Але разом з тим, стосовно тієї проблематики, яку ви піднімаєте, це компетенція міської влади. Я думаю, що доцільніше питання задати відповідно представникам міської влади. А не може таке статися, що він у нас буде взагалі безтерміновий цей майдан? Ну, справа в чому? Це є громадська ініціатива. І громада сама визначає, потрібно там залишатися на майдані чи не потрібно там залишатися. Відповідно, я не думаю, що варто туди особливо втручатися в це питання представникам влади. Тобто громада сама здатна вирішити, чи вже достатньо там перебувати на тому місці, чи недостатньо. А міська влада, як представники міської громади, відповідно, можуть в межах своєї компетенції діяти. Спасибі.